Детективна історія у Дніпрі. Місцевий художній музей намагається повернути картину, викрадену під час Другої світової. Полотно ледь не пустили із молотка у Сполучених Штатах. Як воно там опинилося і хто його знайшов, розкаже Олена Мендалюк. Картину «Таємний виїзд Івана Грозного» перед опричниною Михайло Пані написав 1911 року. На ній московський цар виїжджає з кремлівських воріт. Це була дипломна робота художника в Петербурзькій академії мистецтв. Революція сталася, і треба було, напевно, зміна політичної влади, напевно, він чогось там, можливо, боявся, і опинився в Україні. Панін, він заслужений діяч мистецтв України. У нього дуже багато було творів, але вони зникли. Зникли. Тоді от під час війни. Переїхавши до Дніпра, Панін подарував полотно Дніпропетровському художньому музею. Відповідний запис зберігся в інвентарній книзі, а ця світлина зроблена ще в довоєнний час. Картина представлена в залі історичного жанру. Однак у 42-му році під час окупації роботу викрали. Це розписка, яка свідчить про те, що бригадний фюрер на прізвище Таць вилучив 7 експонатів з колекції музею, і під номером 5 зазначено картину «Панін Іван Грозний». Відтоді про картину не було жодної звістки. Лише 2017 року аукціонний будинок США виставив полотно на продаж. Це повідомлення помітила директорка художнього музею Тетяна Шапаренко. Вже було назначено продаж цього експонату. Ну і я дістала листа: зупиніть, будь ласка, аукціон, це музейний експонат. Як картина потрапила з художнього музею аж до США, невідомо. Це питання вивчали посольство України в США, Служба зовнішнього розвитку України, ФБР, Державний департамент США та прокуратура округу Колумбія. Наразі відомо лише про двох власників – солдат швейцарської армії та американське подружжя, яке виставило картину на аукціон. Логічно, що робота переправлялася з Європи до Сполучених Штатів, знята з підрамника, у рулоні, ну, мабуть, літаком. 2 роки знадобилося, щоб довести, що картина Паніна належить Україні. Таємний виїзд Івана Грозного перед опричниною. Перший з понад 1000 втрачених під час окупації експонатів, які вдалося віднайти. Однак поки що дипломати вирішують питання, як доправити полотно розміру 2 на 3 метри в Україну літаком чи кораблем. У жовтні Дніпропетровський художній музей відзначає 105 років від дати заснування. Його директорка Тетяна Шапаренко сподівається, що до цього часу експонат таки переправлять і представлять відвідувачам музею. Олена Медалюк, Іван Беленко, телеканал «Інтер», Дніпро.